Що буде, якщо не давити мастило в мотор? Ну, давайте розберемо двохтактний мотоцикл. Більше всього, що це задіри або клін, хана шатуну, більше всього, що хана поршню і задіри на циліндрі. Якщо це чотирьохтактний мотоцикл, та ну що, я думаю, що може закінчити щеплення, розвалити в принципі корзину, також може рознявити поршньову групу, циліндр, шатун, коленвал. Коротше, біда, і вкладишем теж габела буде.